лексика, що може бути краще? Ура, нарешті! Ви помітили, до речі, що інколи італійці повторюють двічі деякі слова? Piano, piano, terra, terra, in fondo, in fondo. Сьогодні ми поговоримо якраз таки про останній цей вираз. In fondo, коли один раз, означає в глибині, в кінці. Якщо повторюється двічі, це означає десь дуже глибоко. І зазвичай вживається у переносному значенні, стосується десь дуже глибоко всередині, глибоко в душі. Переходимо до прикладів. So che in fondo ci tieni anche tu. Я знаю, що глибоко в душі тобі також не байдуже. Тут ще є суперовий вираз. Чи тєні від є слово тенерчі, що означає бути небайдужим, дорожити чимось. Я написала спеціально його відмінювання у пості до цього відео. Будь ласка, зайдіть, подивіться, бо воно дещо підступне. Отже, in fondo, десь глибоко в душі. Другий приклад. Credo che in fondo sia solo un ragazzo spaventato. Я думаю, що глибоко в душі, десь там всередині, він просто наляканий хлопчик. Та, in fondo, всередині. Тут, я сподіваюся, ви також помітили слово «сія». Це дієслово «essere» у конджунктиво «presente» і вживаємо ми його через те, що на початку стоїть «credo». Це означає, що те, що я говорю далі, я думаю, та? Це моя особиста думка, вона ніяким чином не стосується якогось факту. Це просто моє враження, що він хлопчик. Тому ми вживаємо конджунтиву. І третій приклад. In fondo sei molto forte. Глибоко в душі ти дуже сильний. Або глибоко в душі ти дуже сильна. Ми не можемо сказати, кого стосується це речення. Це буде зрозуміло із контексту. Тому що forte закінчується на e в однині. І це може стосуватися як чоловіка, так і жінки. Сподіваюся, ви запам'ятали цей вираз in fondo, давайте спробуємо написати із ним речення. E io in fondo sono felicissima di leggere i vostri commenti e vedere i mi piace perché mi stimolano tanto. Grazie a tutti e ciao!